визнаємо перед Богом, що ми є грішні, що з чистим серцем будемо звершити жертву. Тіла і крові, котрого ти причащатимешся, і їм слугуватимеш при вікторі.
хочу з Божою допомогою. Найважливішими предметами духа і характеру діакона є вірність Христу, бездоганність життя і послухи біскупу. Тому кандидат через складення своїх рук у руки отця і біскупа і промовляючи слово, присягає відкрести свої прагнення, бути послушним своєму єпископу. Присягаю. Хай сам Бог довершить це благодіння, яке він почав. Сім'я.
Всім нам треба.